Друзі, вітаю. Це проект «Будівництво в розрізі». Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую ЗСУ, що дає нам можливість спілкуватися з вами на будь-які теми. І сьогодні дуже, з однієї сторони, боляча тема, з іншої сторони, дуже цікава тема. Бо сьогодні ми хочемо поговорити про наш одеський морвокзал, який потерпав днями і зруйнований від російської ракети. Бо декілька ракет туди прилетіло. Ми бачимо всі ці світлини, ми бачили все ці відео. На жаль, ми не можемо підійти на власні очі подивитися, але навіть з боків можна подивитися на цей будинок готелю, який горів. І сьогодні ми хочемо з нашими гостями в студію поговорити навіть і про майбутнє нашого морвокзалу. Сьогодні з нами депутат Одеської міської ради Петро Обухов. Вітаю. Добрий день. І сьогодні з нами архітектор Артур Петросян. Вітаю. Вітаю вас. Панове, ви знаєте, я от намагався, ми спочатку говорили про це, ще перед ефіром, намагався згадати, як це відбулося. Як ми прокинулися з вами в іншій Одесі, коли не було цього величезного будинку, який, зі слів якоїсь малої частини одеситів, прикрашав Одеський морвокзал і краєвид на Одесу. Більшість одеситів, яких я знаю, і більшість одеситів, які писали цього разу після ракетної атаки, що цей морвокзал ніколи не був якоюсь прикрасою Одеси. Це був монстр на морвокзалі, кам'яний монстр, як його тільки не називали. І ось я намагався згадати, як ми пропустили той момент, як він з'явився в Одесі. Ніхто не виходив ні на якісь пікети, Фейсбуку тоді не було. Він просто раз і вже якось в моїй пам'яті з'явився. Чи пам'ятаєте ви, як у 2001 році відкрився цей готель, тоді він називався Кемпінський, мав навіть 5 зірок, потім одну зірочку в нього зірвали, правда. Як він будувався, як він з'явився, і ваше враження ще тоді? Чи пам'ятаєте ви, Петро, будь ласка. Мені тоді було 16 років, угу. І я дуже мало що пам'ятаю. Єдине, що я пам'ятаю, чому нема зірки. Так. Тому що у 5-зіркових готелі повинен бути тенісний корт, а там неможливо його зробити. Мені казали, вертолітний майданчик повинен ще бути, а його теж там нема. Ось його можна було б зробити зверху. Дуже важко це пригадати. Угу. Пане Артур, чи пам'ятаєте ви? Ну, я пам'ятаю процес будівництва, тому що в мене був знайомий, чий батько був задіяний на цьому будівництві. Угу. Насправді, ви вірно кажете, що нам, не стільки нам, скільки забудовнику, тоді дуже пощастило, тому що не було Фейсбуку. Да. І не було той хвилі, яка могла би бути сьогодні стосовно цього будинку, тому що стосовно цієї будівлі, тому що вона насправді домінує над містом, ну, принаймні, зі сторони моря, і це дуже важливо для обліку. Ну, вона абсолютно змінила краєвид Одеси. Раніше, якщо ми дивилися на прекрасного дюка, на Потьомкінські сходи, і бачили, якщо заходили на кораблі в Одесу, саме такий краєвид, зараз ми бачимо і бачили до цього, до моменту, поки ракета не прилетіла, бачили цей будинок. З архітектурної точки зору, чи можна назвати цей будинок якимось, ну, красивим будинком, будинком, який вписався в архітектурний ансамбль морвокзалу, прикрасою нашого міста? Чи це, ну, просто якийсь... Ну, звісно ж, ні. Угу. Але це достатньо, зрозумійте мені, вірно, це спекулятивне питання, тому що ми тут обговорюємо, чи повинна бути ця будівля взагалі-то, да. Чи ні. Угу. Але ми маємо факт, що наш сусід вирішив для себе, що її не повинно тут бути. І нас ніхто не питав. Звісно. Ми самі щось могли з цим зробити. Це стосовно тих людей, які одразу почали розповідати в Фейсбуці, що, ну, слава Богу, я цитую, нарешті ми позбавилися цього монстру. Угу. Це може бути монстром. Ну, це не сама гарна з архітектурної точки зору будівля, яку можна було б збудувати. Але ж мені може не подобатися, я не знаю, моя нога, але я не віддам її сусіду, щоб він її зненацька там відрізав. Ну да. Ми самі повинні щось з цим робити. І якась санація цієї будівлі, вона, ну, звісно, вона була можлива. Її можна було б привести до якогось обліку. Чи повинна вона взагалі була там стояти? Ну, це теж достатньо спекулятивне питання. Як на мене, на мою точку зору, ні. Її не повинно там було бути. Але ж, знову ж таки, ми маємо справу з фактами. Угу. В нас є будівля, яку можна і треба було змінити з
стосовно там нових якихось архітектурних тенденцій. І, можливо, зараз у нас з'являється саме така можливість. Ну, мені серед різноманіття повідомлень у Фейсбуці дуже сподобалось повідомлення від самого співвласника цього будинку Андрія Ставніцера, який написав, що перший Онікс таки був збитий, він був збитий саме готелем. І це, ну, мені здається, це така посмішка серед трагедії, бо, звісно, навіть якщо ми розуміємо, що цей будинок одоробло, що цей будинок некрасивий, що його не повинно бути, але ж він є, маємо, що маємо. І ситуація, коли в наші будинки потрапляють російські ракети, у будинки, які не несуть ніякої загрози, вони не є осередками підготовки диверсантів, вони не є там якоюсь там заводом по виробництву Абрамсів, складом ракет Атакамс і так далі. На жаль, да, хотілося б, щоб у кожного будинку це було свій малесенький Абрамс і свій Атакамс. Але ж вони вже написали, що там диверсанти були, там розвідники були, все-все-все, і підводний човен ще стояв там. І вони тому і в нього ракетою і дали. І ось ситуація, коли всі почали писати, да, половина почала писати, що треба просто знести і забути, і бачити те, що ми бачили завжди, ще колись, коли я був маленьким, я бачив такий. Хтось почав писати, що треба залишити, тільки відновити його. Ваша думка яка? Що б ви хотіли побачити, от як одесити, яка мрія у вас? Давайте сьогодні, бо там трошечки у нас є можливість помріяти. Насправді, я думаю, що він майже не ушкоджений, тому що там бетонні конструкції, на вигляд, вони цілі. Більш-менш, так. Тобто не вцілів фасад, да. Але ми і кажемо про те, що його потрібно переробити. От зараз ми бачимо якраз відео. І ось воно і не знищено, і не в ідеальному стані, і це привід, мабуть, його переробити, зробити щось нове, і це дешевше буде, наприклад, чим зносити. Насправді тут потрібно взагалі продумати всю цю територію, тому що одна з причин, чому цей готель не працював. І так. Я думаю, що він просто ось в такому вигляді, в такій території був непотрібний. Угу. Тому що якщо ти приїхав в готель, ну, вам будь-де, ось я коли я обирав готелі ще в минулому житті, коли я дивився, чи є там поряд, наприклад, станція метро, чи є поряд якісь там цікаві місця, або чи там центр міста. Тут це дуже далеко від будь-яких таких точок інтересу, тобто навіть там майже не під'їхати туди. І потрібно всю цю територію переосмислювати, щоб вона була доступна, щоб вона була під'єднана до центру, щоб це не через підземний переход якось там потім по Потьомкінських сходах. Пішки, да. Або, можливо, навіть якщо ми цю територію переробимо, якийсь там громадський транспорт запустити. І тоді ця будівля буде мати якийсь сенс. Зараз вона не має ніякого сенсу, і тому неважливо, там, зробимо ми новий фасад чи ні. Пане Артур, що ви думаєте? Ну, я згоден з Петром. Я, якщо дозволите, доповню. Ця ідея, яку ви зараз сказали, вона потребує набережної як такової. Тобто нам треба працювати не стільки з тією територією, яку ми зараз там для себе виділили, як морський вокзал. Ми всі знаємо, що вона набагато більше і розтягнута уздовж узбережжя. А з цією загальною територією біля морської лінії, біля узбережжя. Тому що мати просто розвинуту логістику – це одне. Мати туристичне місце, куди б хотілося б їхати, і де, насправді, як вірно підмітив Петро, треба зупинятися, тому що ти маєш гарні краєвиди, ти маєш куди піти, ти маєш якусь рекреаційну зону. Це все дуже масштабна робота, і вона не буде, як на мене, обмежуватися лише лінією морського порту. Ну, знов-таки, вже декілька разів піднімалося питання, а взагалі, чи потрібен порт як таковий на територію нашої Одеси? Чи потрібен він у центрі нашого міста? Чи не треба його перенести кудись оці
крани, які з однієї сторони прикрашають наше місто, з іншої сторони вони псують краєвид нашого міста, не дають можливості от побачити такий краєвид, побачити ось таке узбережжя. Чи є десь у європейських містах у центрі міста такі порти? Не знаю, не бачив такого. Мені здається, ну, мабуть, є. Мабуть, вони якісь інші. Як ви вважаєте? Є, але небагато. Угу. Тобто, звісно, лінія узбережжя, вона найважливіша для розвитку туризму. Угу. І треба робити її якомога кращою, якомога доступнішою для туриста. І це, ну, це гроші, це потік грошей. Угу. Тобто процес вирішення питання з морським вокзалом, це все ж таки до цього, да? Треба його якимось чином переосмислити, якимось чином перенести, чи частково закрити, чи повністю перенести кудись, і залишити цю територію чисто для туристів. Ну, якщо ми фантазуємо. Да. Давайте то тільки розрізняти морський порт і морський вокзал. Да, звісно. Угу. Тому що в нас були круїзні судна, да, були заходи там до сотні на рік, і це треба буде відновлювати. Туристичні, і для да, цього моменти, морський да, вокзал якраз і причали для туристичних пасажирських суден потрібні. Його да, не треба нікуди виносити. І... А ось саме торгівельний порт? А ось торгівельний порт, ну це дуже складне питання. Це питання на мільярди доларів. Mm-hmm. Ми бачимо, скільки туди вже вкладено. І так, було б класно цю територію зробити такою більш людяною. Угу. Але ну, я навіть не можу уявити, це десятки років. Да. Є два приклади, які я згадав, це Дюссельдорф і Роттердам. Так. Ось в Дюссельдорфі я гуляв, там територія колишнього порту, яка стала такою, там бізнес-центри, кафе, там можна гуляти, там угу, житлові будинки. Урбаністи взялися да, за нього. В да, Роттердамі також. Ну, в Роттердамі в крапках пощастило, там через Другу світову війну було все розбомблено, тому вони це місто відновлювали, і ну, в них не було такої проблеми в лодках. Угу. Угу. Тобто... Ну, завжди простіше щось на чисту аркуша робити. Да. Я думаю, ми колись до цього прийдемо. Uh-huh. Є там ідеї, я навіть не скажу слово проєкти, ідеї на Хаджибейському лімані щось робити, або ось в районі міста Южний, да, ось туди виносити. Так, можливо, можливо, і згодом, і це ж і відбувалось. Тому так, що ми кажемо, ось знов про Ставніцера, він побудував приватний порт. Да. Який був дуже успішний, він насправді забирав частину грузів з Одеси. І, а Одеський порт державний, і очевидно, там є, були і є проблеми, і ми угу, бачили там і буксирні скандали, і таке інше, яких немає у приватного порту. І можливо, чисто ось завдяки конкуренції і економіці це сталося би просто само по собі, угу, там за років 10-20. Можливо, і станеться, ще побачимо. Але ось цю територію потрібно, ну, щоб там були якісь магніти, щоб туди було легко добиратися, щоб там була хоч якась тінь, хоч якісь дерева. Тобто навіть те, що є, можна зробити більш людяним. Ну, з магнітів ресторан там був, церква була, що там була, Марина музей була. Да, можна було прийти подивитися на щось. Ну, так собі магніти, якщо чесно. Ну, знов таки, да. А що повинно бути, окрім, ну, да, паркова зона якась, дитячі майданчики. Що потрібно бути, що таке є з архітектурної, з урбаністичної точки зору магніти? Ну, що там зробити? Торгівельний центр, щоб туди люди і йшли? Ну, якщо стисло, то просто рекреація. Якщо угу, ми кажемо, ми ж фантазуємо. Ну, якщо звісно, ми фантазуємо, да, то нам потрібно мільярди, як ви сказали, грошей. Доларів, угу, на жаль. Да, може навіть і євро. Да. І велика політична воля. Тому що я не вірю, що в те, що риночок сам порішає. Угу. Тобто, так, це дуже круто, коли є конкуренція зі сторони приватного сектору. Але якщо ми кажемо про наш торгівельний порт, ми повинні розуміти, що це дуже багато інтересів і дуже багато грошей, які, угу, які пов'язані з цими інтересами. І просто так віддати це на якусь самостійну еволюцію економіки, ніхто не я, не вірю. Да. Я не вірю, що люди так просто зможуть відмовитися від інтересів і грошей. Угу. Знову ж таки. Рекреація. Рекреація. Що це може бути? Це дуже багато всього, насправді. Тобто ми тут можемо розглядати все від музеїв до навіть пляжних. До нічних клубів. Та, пляж? Та насправді так. А чому пляж? Ж ні? А чому ні? Навіть і так? Так. Ну, це акваторія, вона очиститься сама по собі, якщо дати їй там кілька десятків років.
А ми ж знову ж таки фантазуємо. Да. Тобто це знов на кілька десятків років, тому що політична воля, ну не знаю, наскільки сьогодні це на часі, таке рішення там стосовно порту. І хоча є варіант, не дай Боже, як з тим прикладом, який ви згадали, думаю, що це я не хочу. Ми бачимо, що одна ракета не може навіть знести будинок. Тобто потрібні будуть сотні ракет, а цього не буде. Ну, навіть якщо ми кажемо про торгівельний центр, якщо ви пам'ятаєте, в торгівельний центр так, теж прилітало. Теж прилітало. І я знаю людей, які проєктували і будували цей торгівельний центр. І я знаю, яку марку бетона і яка система там закладувалась в цій будівлі. І я знаю, що, знову ж таки, стіна, вона витримала. Я вибачаю за свій голос. Да. Стіна, вона витримала. І тут, як ми бачимо на тому самому відеоряді, який ви демонстрували, до того стіни витримали. Тобто тільки пошкодження фасаду, яке можна. При цьому він будувався у 2000-х роках. Це 2001, не такі технології. Да, у 2001 році він відкрився. Тобто він будувався наприкінці 90-х років. Знов ми бачимо цей готель на нашому екрані. Він будувався ще не за тих технологій. Да, колись казали, ну ті технології, там так міцно все. Зараз ми знаємо, як будуються монолітно-каркасні будинки. І вони більш міцні, ніж колись були. І знов таки, от якщо побачити, то дуже багато людей, одеситів, от вони скаржилися на цей будинок не саме тому, що він такий білий, чи такий якийсь неправильної форми. Дуже багато скаржилися, що він такий високий занадто, він перекриває все. Чи є сенс, чи знов таки можна про це мріяти, чи є сенс зняти трошечки поверхів, зробити його не таким високим, щоб він не перекривав. Знаєте, як кажуть зараз, у центрі не повинно в зоні ЮНЕСКО бути вище там за 10 поверхів. Чи треба знов-таки про це думати? Думати можна про все, що завгодно. Все, що завгодно. А чи буде він такий красивий, якщо ну, не такий високий буде? Ну, насправді, знову ж таки, якщо ми розмірковуємо з точки зору, що там нічого нема, наприклад, якщо ми починаємо там з кінця 90-х років, то, звісно, не повинна бути така домінанта над обліком місця зі сторони моря, тобто з цієї сторони, звідки люди вперше бачать облік нашого міста. Але ж ми маємо, що маємо. І сьогодні, я не знаю, які плани у власника цього будинку, як ми нещодавно дізналися з соціальних сетей, соціальних мереж, там співвласником, принаймні, цього будинку є пан Ставніцер, як ви вже сказали. Якщо є проект, є ідея і є можливість реалізації його з меншою кількістю поверхів, звісно, це буде краще для міста, тому що буде проглядатися там та чи інша перспектива зі сторони моря під час підходу там пасажирського судна до узбережжя. Але ж ми не бачили проект. Ми навіть не знаємо, чи це він розроблений вже на сьогодні. Ну, дійсно, Андрій Ставніцер написав у Фейсбуці, що він вів навіть перемовини з якимись архітекторами, з урбаністами, з проєктантами, що були якісь плани до того, щоб його відновити, переробити, зробити якісь інші моменти. Він згадував декілька дуже відомих міст європейських, на кшталт яких він хотів переробити цей морський порт. Ну, звісно, все це, на жаль, поки залишається тільки розмовами, бо ми розуміємо, що зараз, прямо зараз відновлювати поки що ми не можемо, бо воно може прилетіти у будь-який момент знов-таки, і це буде гірше. А чи можемо ми так залишити його просто зараз як шрам на обличчі Одеси? Чи буде воно виглядати зараз, чи треба його вже зараз якимось чином закрити? Що ви думаєте з цього приводу? Ну, скоріш за все, так і буде. Просто буде стояти і все. Нічого ніхто робити не буде. Максимум, якщо він там загрожує якимось людям, які поруч працюють, то позбивають якісь елементи, які там погано закріплені. І все. Ми ж бачимо, як на проспекті Шевченка будинок стоїть, і там нічого не відбувається. А він також, до речі, належить державі, він знаходиться під арештом в агенції АРМА. Да.
І, можливо, була б гарна ідея, щоб вони продали його з такого голландського аукціону, там, хто дасть хоч якісь гроші під його відбудову. Ну, тобто забере і відбудує. І це було б в інтересах суспільства. Тут потрібно хоча б зробити, якось під'єднати його хоча б пішохідно до там, Приморського бульвару. І були різні такі фантастичні проєкти, як побудувати такі пішохідні мости через вулицю Приморську. Можливо, потрібно до цього повернутися. Хоча з ЮНЕСКО, я думаю, це буде дуже важко зробити. В 19 сторіччі таких мостів не було. Да, да. Але це вдихнуло яке б життя ось в цю територію. Тому ось це питання, скільки там повинно бути поверхів, воно не має сенсу, тому що поверхів для чого? Тобто це готель, це бізнес-центр, да. Це що? Угу. Ми спочатку повинні з цим розібратися. Наприклад, ми там, ну, чесно кажучи, ось коли заходять круїзні суда, то в Одесі їм максимум там на один день. Зранку приїхали, погуляли центром, там вечером пішли в Оперний, да. Вечором поїхали. Якщо в нас з'явиться щось там велике, класне, десь там в інших районах міста, щоб тут був сенс більш, ніж на один день залишатись, то, можливо, тоді з'явиться і потреба в такому готелі. Да, да. Ну, це дуже зручно було б, да, дійсно, приїхати в Одесу в день, погуляти, ввечері піти до оперного театру, подивитися якусь виставу, залишитися вночі в готелі, в якому є якісь там нічні клуби і так далі, зранку прокинутися, подивитися на море, проїхатися і потім поїхати. Це знов-таки фантазії. Ми поки що бачимо, що ми можемо фантазувати на все, що завгодно. Але знов-таки, це таке величезне питання, бо колись, у 2001 році, коли його відкривали, дійсно не було Фейсбука. Ну і одесити, якщо і мали можливість збиратися, то вони збиралися десь на кухні і обсуждали все це. Зараз ми можемо, ми маємо і ми бачимо цю можливість. Одесити активно спілкуються у Фейсбуці, вирішуючи якісь питання. Вони збираються завдяки соцмережам на тій же Думській площі, виходять і так далі. Чи, як ви вважаєте, чи буде шанс у цьому разі, у процесі відновлення, чи буде шанс у одеситів висловити своє бажання, своє бачення того, що вони хочуть? І взагалі, чи треба одеситам якимось чином впливати на це? Тут є проблема в тому, що це територія порту. Да. І фактично, ось ми, наприклад, як міська рада, нічого тут не вирішуємо. Угу. Єдине, що, мабуть, департамент архітектури буде видавати містобудівні обмеження та умови, але навряд чи вони будуть відрізнятися від того, що вже зараз є. Угу. Тобто зараз це зафіксовано в генеральному плані, як воно є, і тому нові обмеження умови будуть такими самими. Тому тут дуже важко, тут тільки добра воля хазяїв цього будинку, да. Або якщо Верховна Рада прийме закон, який зобов'яже навіть в такому випадку проводити архітектурний конкурс. Угу. Навіть так. Пане Артур. Якщо я не помиляюсь, у нас є розпорядження Кабінету міністрів ще за 99-й рік, який каже нам, що якщо та чи інша будівля якось може підштовхнути розвиток території, територіальних громад і таке інше, то рішення стосовно цієї будівлі або території повинна розглядатися лише на конкурсній основі, тому що це важливо для фінансової складової цієї територіальної громади. Угу. Якщо ми кажемо про порт, то, звісно, місто не має відношення до нього і не може чином впливати на те, той чи інший облік буде мати ця будівля. Якщо ми кажемо про місто як про організм, то для мене, як для містянина, ну, звісно, це дуже важливо, як воно буде виглядати. Чи будуть власники готелю проводити якусь конкурсну основу, це ну, дуже велике питання насправді. Угу. Чи можуть повліяти якось на це громадяни і містяни? Ну, я вважаю, що так, тому що ми там останні півтора року маємо дійсно націю, яка має волю, і ну, ми можемо висказувати свою точку зору стосовно цього питання, тому що воно ну, насправді важливо для розвитку міста, в першу чергу.
Ну, я сподіваюся, що да. Я вам так скажу, якщо тільки такий варіант, якщо це буде презентований проєкт, і він буде дуже поганий, да, то тоді там будуть протести, будуть багато постів, і тоді це можна буде зупинити. Як це відбувається з київським судом, да, зараз? Ось такий варіант я бачу, але я не думаю, що там буде прям дуже поганий проєкт. Ну, ми всі сподіваємося. Да. Ми дуже сподіваємося на те, що, по-перше, проєкт взагалі то буде, ми його побачимо. Я вам так скажу, я якось декілька років тому, десь, можливо, в 15-му році, літав на маленькому літачку, угу, з гідропорту, да, і знімав фотоапаратами. Я побачив незвичний такий будинок в приватному секторі в районі Фонтанки. Угу. Такий паралелепіпід, який лежить під кутом. І сфотографував його, а потім виявилося, що це будинок Андрія Ставніцера. Угу. Тобто ми знаємо, що в нього є вкус до сучасної архітектури. Да. Да, і проєктував, да, його Дроздов з Харкова. Да. Так. Тому я сподіваюся, що тут буде непогано. Ми дуже ось сподіваємося, що воно буде. Да, що власник або співвласник все ж таки зможе відновити його, зможе побудувати не просто щось нове одоробло, яке наступні наші одесити будуть знов-таки критикувати і казати, я не хочу туди гуляти і дивитися на нього. Підемо вночі, будемо на Моровокзалі. Ми не бачимо цього, як ми і робили до цього. Ми дуже сподіваємося, що буде в нас шанс на побачити відновлений Моровокзал, який буде саме приймати кораблі, будуть приїжджати туристи зі всіх боків, які зможуть залишитися в нашому місті вночі в цьому готелі чи не в готелі, чи прогулятися по музею, по торгівельному центру. Дійсно, там територія така, що можна побудувати все, що завгодно. І дійсно, є можливість будувати. Було б бажання, політичне бажання, як пане Артуре, ви казали, ми його поки не бачимо. Буде економічна складова у цьому. Ну і головніше, що буде мирна територія, мирний період, коли ми зможемо про це все не просто мріяти, отак сидячи у студії, а там за вікном десь декілька десятків, навіть тисячі кілометрів від нас іде війна. Ми зможемо з вами просто сидіти у мирній землі і вже дивитися на те, як воно буде відбудовуватися, яке буде прийматися рішення. Ми все це з вами побачимо і будемо запрошувати до нас туристів. Я хочу подякувати вам за те, за ваші мрії. Вони дуже схожі на мої мрії, мрії нормального одесита, який хочу побачити нормальну, мирну Одесу. Тож дякую вам, Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, дякую вам. І архітектор Артур Петросян, дякую і тобі. Дякую. Ну, дякую всім вам, наші глядачі, які продовжують коментувати, які активно висловлюють свою точку зору і позицію у соцмережах. Дякую вам за те, що приходите на Думську площу. Дякую за те, що продовжуєте писати у соцмережах під будь-якими постами. Дякую за те, що продовжуєте мріяти, підтримувати ЗСУ. Обов'язково пам'ятайте, що це потрібно робити. Ну і залишайтеся з першим міським. Це було будівництво у розрізі. Ми повернемося до вас. Мене звати Руслан Дроздов. Залишайтеся з першим міським. Попереду найцікавіше. І все обов'язково буде мирною, красивою Україною.